Останній дзвінок пролунав для випускників педагогічного центру «Форум». В закладі діти навчаються з маличку навіть до школи. Директор центру відзначила високі досягнення учнів та випускників «Форуму» у вивченні англійської мови. Уявіть собі, виявляється, що вже в 8 класі можна отримати рівень B2, а у 9 класі навіть рівень C1 володіння англійською мовою. Він дозволяє не лише вільно спілкуватися англійською мовою, але й думати англійською мовою на рівні рідною. Цей рівень навіть дозволяє вам вступати до магістратури в будь-якому університеті світу. Директор центру вручила випускникам сертифікати про здобуті знання в центрі «Форум», зокрема, за результатами міжнародного іспиту. А вже колишні 11-класники подякували викладачам та батькам за підтримку та за науку. We wish you all the best to your future. All the best to the Educational Center Forum. Thank you so much. Thank you to all of you. Я, по-перше, найголовніше вивчила англійську, досягла певного досить високого рівня, за що я дуже вдячна своїм вчителям. Англійська мова – це мова всього світу, яка застосовується всюди і за допомогою якої можна спілкуватися з іншими людьми, а також налагоджувати зв'язки з ними. Або, наприклад, ви будете працювати науковцем чи якимось юристом. В будь-якому випадку англійська мова знадобиться для того, щоб вийти на новий рівень праці, якщо так можна сказати. Нашому центру на сьогоднішній рік вже 16 років. Останніх 5 років ми проводимо наші випуски в драмтеатрі. Ми дуже горді успіхами учнів нашого центру. Дуже задоволені роботою, спільною роботою наших викладачів з батьками учнів нашого центру. Нас дуже багато учнів здали міжнародний іспит. І навіть є учениця, яка здала міжнародний іспит на рівень C1. Учнем року стала Ольга Рабінович. У форумі вона у 10 класі, а у школі у 9. Ольга склала міжнародний іспит Cambridge English Exam рівень C1. Зайняла перше місце у всеукраїнській учнівській олімпіаді з англійської мови. Викладач Ірина Палько. Наступний рік у педагогічному центрі «Форум» Ольга Рабінович навчатиметься безкоштовно. Маленьким випускникам також вручили відзнаки. Це наймолодші учні центру «Форум», які вже в дошкільному віці відвідували заняття впродовж року. Там нас навчають літерами, математиці, англікації робимо. Ми вчимо англійську, ми вчимо математику, а ще ми стараємось бути слухняними, малюємо, вчимо математику, ще розкажуємо, вчимо букви. Тут мені дуже подобається бути і читати, і математику, і англійську вчити. Ви бачите, вони в конгломератках, вони такі гарні, урочисті, так, їм дають сьогодні сертифікат, ніби старт нове життя. Да, це наш випуск перший. Ми готуємо їх до успішного старту в початковій школі. Вони займаються цілий рік, ходять по 3 рази на тиждень. У нас взагалі там вже 2 діток. Старший 6 клас закінчив, 6 років він ходить в цей центр «Форум». Спочатку нам було вигідно, що група продовженого робочого дня. Всі уроки, всі зроблені, ми були задоволені. Ну і шукали, чесно, колективний англійський, тобто, щоб були колективні заняття англійською мовою. Підібрали форум. Видно, наскільки дитина розвивається і почав читати, навчився. Самому вдома дуже важко так навчити, але в центрі дуже всьому допомогли. І дитина з задоволенням ходить, теж дуже приємно. Там 10-12 дітей в групці, кожному приділялася увага будь-що, чи то якийсь один предмет, чи то і малювання, чи то читання кожного. Моя дитина навчилася тут читати, і я дивлюся, що достатній рівень для підготовки до школи. Учні педагогічного центру «Форум» наполегливо репетирували та подарували гостям випускного свята виставу «Мері Поппінс» у власному виконанні. Курували їх режисери облмуздрамтеатру Петро Авраменко та Олена Заведія. Танцювальні елементи виконували колектив
властивий світлячок, клем, ритм, різома та лялькар Сергій Соловйов. Вони щороку святкують свої випуски і щороку ми робимо з ними якісь казки. Цей раз ми замахнулися все-таки на мюзикл, так що тут будуть непрофесійні діти, які займалися тільки місяць. Ну, на репетиціях було дуже цікаво. Це експеримент, як можна за короткий період створити щось прекрасне. Гарний досвід для нас, і нам дуже сподобалося працювати з професійними акторами у професійному театрі. Attention, latest news. The banks are looking for the best babysitter for tiny money. Мені дуже сподобалось, як нам ставили ці сцени, мені дуже сподобалось, як режисер з нами поводився, як він нам все розказував, показував. І чого тут брати? І не можна, а чому заборону? Навчальний рік в педагогічному центрі форум оголошується.